Дружна шкільна родина Одеської гімназії номер 5 багата на звичаї та традиції. От і сьогодні старшокласники влаштували для молодших справжнє святкове дійство, присвячене Масленій. Отож, ми знаходимося у 5-й гімназії на святкуванні Масленої. Свято символізує проводи зими та початок весни. Отож, ми сьогодні будемо знімати та показувати усі події нашого ярмарку. Важливо зауважити, що старшокласники самостійно наполягли, організували та влаштували незабутнє свято. Під час виступу присутні юні глядачі навіть підспівували починаючим акторам. Найбільше учням запам'яталися палітри майстер-класів, де кожен міг проявити свою творчість та креативність. Кожен вибрав собі справу до смаку, хто робив різноманітні ветінанки, хто спробував себе у плетінні, хто робив сонечки побажання, а хто спробував себе у орігамі. Також малюки змагалися у співочих та мальовничих конкурсах, виробляючи сонечки, за які наприкінці свят можна було поласувати яйцями. Можемо сказати, свято вдалося. І учні, і батьки, і вчителі всі стояли у дружньому колі і слухали святкове привітання. І нам залишається тільки повторити: вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Вітаємо з Масляною вас! Боже!
Дорогие друзья, ну вот наступило воскресенье, 17 марта, и как мы обещали, мы сегодня едем в город Татарбунары. Город со славной историей, с трудолюбивыми людьми, ну и будем надеяться с хорошим, ярким будущим. У меня за спиной находится центральный вход в Дом культуры, который, как вы помните, раньше представлял собой простые ступенечки. Теперь мы видим, что здесь сформирована настоящая сцена, на которой смогут выступать различные гости, приезжие группы или даже местные, если на это будет необходимость.